небезпеки помаранчевий. За один день Дніпропетровська область перейшла жовтою у помаранчеву зону. Відповідне рішення ухвалили 23 вересня на засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В помаранчевій зоні застосовується обмеження жовтого рівня. Зокрема, масові заходи мають проходити, якщо на одну людину є щонайменше 4 квадратних метри. У ресторанах не більше 4 людей за одним столиком, а кінотеатри мають працювати із заповненістю залів не більше 50%. Крім цього, обов'язкове носіння масок у приміщеннях та дотримання соціальної дистанції. Чи відчули на собі обмеження помаранчевої карантинної зони дніпряни? Ходімо, дізнаємось. Ну, поки я не зіткнулася з цим. Чи відчули ви на собі обмеження помаранчевої зони? Дякую, поки ні. В школах, да, дети ходят в масках. То есть, ну, то, что я знаю, вот мой ребенок рассказывал. А в остальных местах я не бываю, к сожалению, поэтому не могу вам сказать. А школа не планует закрывать? Наша школа привилась, все преподаватели привились. При заходе в транспорт обов'язково треба надягати маску. А так лишь ніяк я не відчула. Поки що ні. А от стосовно шкіл, можливо, закривають? У нас працює школа, тому що у нас вакциновані викладачі. Нічого не змінилося, в масках ходять, заняття тривають. Чи відчули ви на собі нові обмеження помаранчевої карантинної зони? Ні. А у школах? Ну, йдуть слухи, що закриваються класи, але ми поки потім займаємося. Не испытали никак. А в спортзалах, можливо? Я не хожу в спортзал с прошлого года, бегаю в парке. Поэтому. И привились, поэтому спокойно. Нет, пока еще нет. Извините, пожалуйста, я спешу. Хотів подивитися фільм, але прийшов у зазначений час, але мені сказали, що для того, щоб купити білет, на цей сеанс в мене не вийде, бо вже в міській залу вона перевищена. Чи переймаєтесь ви через те, що ну, наступна зона – це червона? Є у вас якісь хвилювання стосовно цього? Хвилювання є. І дуже велике. Ти чи відчула вже на собі обмеження помаранчевої зони? Так. Да. Які саме, розкажіть. Страшно потрапити в червону зону. Ну да, конечно, позакриваються і опять будемо сидіти. Радуватися житті.